Одним із спонсорів велопробігу в США та Канаду є мережа веломагазинів Facebike, один з яких розташувався на метро Гідропарк, що зручно для мешканців обох берегів Дніпра. В цьому вдалому місці ви зможете не тільки придбати собі велосипед, а й взяти його на прокат на кілька годин, щоб проїхатись вздовж мальовничого берегу Дніпра. В магазині представлений чималий вибір необхідних мультибрендових мастил, комплектуючих, аксесуарів та запчастин. Ви можете обрати собі велосипед на будь-який смак та гаманець широкого асортименту. Окрім цього, відвідувачам доступна веломайстерня з усім необхідним інструментом. Досвідчений механік швидко налаштує або полагодить ваш велосипед, доки ви п'єте каву, якою пригощають клієнтів. Простий та якісний сервіс за розумні гроші – це, безумовно, Facebike.